Кобзов, найбільший цирк України, презентував у Харкові нову феєричну шоу-програму «Вузу». Це некий мир, який придумала собі дівчинка. Та дівчинка, яка мечтала попасти в цей мир. Мир цирка, мир вузу, мир животних, мир необычності і фантастики. Цирком я с малых лет, у меня родители, они династия, цирковая династия там, и 4 генерации, и как бы я родился в цирке. В цирке я работаю уже 28 лет. Здесь очень все позитивное, и работает больше как бы душой артисты, и отношение к артистам очень хорошее. В основу программы покладено историю маленькой девчинки, яка, збираючи головоломку вузу, потрапляє до різних куточків планети та зустрічається з дивовижними тваринами і неймовірними людьми. Вистава, що тривала кілька годин, примусила глядачів забути про повсякденність та разом із маленькою героїною подорожувати дивовижним цирковим світом, де чекали на них екзотичні звірі, повітряні гімнасти, акробати та багато інших захопливих зустрічей. Ну, публіка сьогодні взагалі, у нас сьогодні прем'єра, то очень-очень порадувала. Плюс сьогодні у нас перший день з животними, то все очень хорошо, класно. Вспомнила с детства, это точно, как кусочек детства, еще так тепло, по-семейному, в общем, здорово, мне очень понравилось. Спасибо организаторам, спасибо, что пригласили нас, что приехали к нам, это все классно. Больше всего понравились, конечно, животные и воздушные акробаты. Кобзов – це не просто цирк, переконує шоу-вузу. Кобзов – це справжній витвір циркового мистецтва.